зараз удвох з Андрієм Дзиндзею приїхали до маєтку Іванющенка перевірити інформацію, що він буцімто повернувся в Україну. За 5 років в Україні просто кардинально виросла кількість патріотів, кількість тих людей, для яких Україна дуже багато важить. Українофобу Іванющенку це точно не сподобається. Сам Іванющенко для проживання останніх 5 років вибирав Монако. Ця людина організовувала сепаратистські рухи в Донецькій і Луганській області. Повернемося до маєтку. Андрій злітає над ним. Ми зараз подивимося, чи помив Іванющенко вікна, чи підмів доріжки, чи справді він повернувся в Україну. Якщо повернувся, він себе буде почувати як мінімум некомфортно, а як максимум насправді у небезпеці. Рекомендую йому повернутися на його історичну батьківщину. Чемодан, вокзал, далі Росія, Єнакієво. Перевірити, як там його маєток. Не сидить, чи там якийсь новоспечений атаман. Можливо, доведеться відвоювати свій маєток. Ну і прапор йому в руки, а тут йому робити точно нічого. Отже, ми злетіли і побачили, що по території пересуваються люди в офіційній одежі, в таких чорних костюмах, незважаючи на літо. Ми побачили припарковані автомобілі представницького класу, але нам так здалося, що Юрія Іванющенка тут немає, тому що ніяка охорона не кинулася нас переймати. Здається, що маєток тільки готують до його приїзду. Як бачимо, одіозні особи режиму Януковича почали масово повертатися в Україну. І тут не можна не відзначити роль Зеленського. Повертаються вони за його мовчазної згоди. Зате за повного сприяння керівника його адміністрації Богдана, наслідуючи приклад Портнова, який показав їм, що нема чого боятися, тут все схоплено. Звичайно, за допомогою керівника СБУ, любого друзя президента Зеленського. Але я тут хочу зауважити на такому аспекті. Це безсоромно прилітати в Київ, заходити в шикарні маєтки, коли їхня мала батьківщина у вогні. Повертайтесь на малу батьківщину. Давайте, повертайтесь в Єнакієво. Чемодан, вокзал, Єнакієво.